Часто буває так, що дріб'язкова випадковість привертає увагу до якогось конкретного зла. Останній приклад – оця працівниця Інтеру, яка вилилась під час сюжету про Майдан та Небесну Сотню. Її слова потрапили до ефіру, всі це почули, обурились і, зрештою, повернули її на Мордорщину. Однак до цього вона понад рік працювала керівником служби новин рейтингового ніби українського телеканалу. І всі про це знали, всі знали про її погляди, однак не помічали. Аж тут випадок увагу привернув. А до інциденту з Інтером привернула до себе увагу білявка, запаркована на пішохідному переході, яка вкрай неадекватно поводилась після затримання поліції. І якщо після слів «Та моя сумочка дорожче, чим більше відділ» у вас перед очима виникає щось таке, то ви розумієте, про кого йде мова. Вона викликала цікавість. Вона виявилась співмешканкою співробітника Генеральної прокуратури. Потім знайшовся будинок на Печерську за 4 мільйони доларів, а потім ще і ще і ще. Тож, як лікування зубів шкодить репутації прокурора? Надія Бурдєй. У вас є при собі документи, удостовляючі личність? А чого ти тут це прийшов? Петко, давай, не годи. Нету, нічого в мене нету. Світлана, ведіть себе нормально. Ви ж взрослий чоловік, чому ви себе так ведете? Пішов, і ти, а не всі. Припаркувалась на пішохідному переході. На прохання надати документи облаяла поліцейських. Порушницю везуть до відділку, але і там вона не вгамовується. Ви нарушали правила дорожнього рухання? Ні, буду нарушати. Да. Буду нарушати. Припаркував свій автомобіль. І буду нарушати завжди. І буду нарушати завжди. На пішохідному переході. Да. Просто смотрите, що ви тут зробили. Ви зламали стіл. Слухайте, моя сумка стоїть більше, ніж ваше все відділення. Швидко її подніміть. Власниця коштовної сумки – Світлана Цибуліна. Колишня дружина та співмешканка – екс-прокурора Генеральної прокуратури Ігоря Цибуліна. Автомобіль порушниці оформлено на її 70-річну матір Валентину Кривулю. Також на матір записаний і маєток у Царському селі. Про це чотириповерховий палац вже неодноразово розповідали ЗМІ, оскільки під час його будівництва сім'я Цибуліних захопила частину дороги. Мешканці скаржились на родину прокурора, а правоохоронці відписували, що не можуть знайти власника будинку. Ми в письмі пишемо, просимо приостановити стройку і вияснити, що тут відбувається, а не відписуватися, що не можемо знайти хазяїна. Йдуть роботи, працюють робочі, а хазяїна немає. Коли вона хотіла кусок переулка ще забрати, тоді ми, коли возмутилися, здесь приезжали ее представители, значит, додрать это все могло дойти, то есть более-менее успокоило. Нас пугали, що нас не буде домов. А Державну архітектурно-будівельну інспекцію просто не пускали на територію, аби вона здійснила огляд. Охорона не пустила на територію, громадянка Кривуля на контакт не пішла. І був написаний лист до правоохоронних органів. Громадянка Кривуля ігнорує не тільки наші вимоги, а й вимоги правоохоронних органів. Роками сусіди Цибуліних ведуть безрезультатну переписку із міліцією, прокуратурою, будівельною інспекцією. А органи тим часом ввічливо очікують на візит 70-річної матері прокурорщі. І готові робити це вічно. Терплячість та вічливість у спілкуванні з родиною Цибуліних надзвичайно важливі. Результату, звісно, жодного. Однак, якщо не бути вічливим, пані Цибуліна ображається. Вона людина дещо агресивна, проте дуже чутлива. Після зіркового відео з поліції у Facebook-аккаунті з прізвищем та фотографіями Цибуліної з'явився допис. Я вам його зараз зацитую. «Я в ужасі наблюдаю із Монако, як толпа яростно вцепилась в розрушення моєї личності. Да, я була в невменяемом состоянии, под наркозом с алкоголем, но подумайте о другом. Какой градус ненависти в украинском обществе? Це настільки мило, що спочатку з'явилась підозра про фейковість аккаунту. Однак, після цього допису, толпа яростно вцепилась в розрушення личності Цибуліної безпосередньо в коментарях. І аккаунт видалили, що свідчить про його справжність. Однак, знайшлась людина, яка підтримала пані Світлану добрим словом. Одним із перших до новоствореного профілю Світлани Цибуліної додався у друзі політик Геннадій Балашов, керівник партії 5-10. Він не просто онлайн-знайомий Цибуліної, він її бізнес-партнер в одній із компаній. А головне, Балашов – сусід Цибуліної.
Можливо, єдиний сусід, у якого немає до цієї білявки жодних претензій. Я знаком з Цибуліною, я її знаю, вона адвокат. Я знаю, що в той день у нього була операція на зубах, дуже серйозна. Вона все, цілий год їх робить. Вот. Это был наркоз. Потом она выпила, она сама признала. Потом у нее было помутнение, ни черта не помню. А то, что полиция так снимала, это уже вопросы к полиции. Ну, я думаю, питание до неї, як вона себе поводилась. Ви ж не слышите мене, да? Представляете, под наркозом. Не, розумію, але якщо кожна людина це буде так поводити під наркозом. Представляете, за границей не прийнято вообще допрашивать человека, когда он не в невменяемом состоянии. Йому делают укол. Навіть якщо він порушує правила дорожнього руху. Даже если очень серьезно. Це ви абсолютно серйозно зараз кажете. Вначале приводят чувства, потом допрашивают. А там був зіставлений протокол чи ні? Ні. Ні? Поліція работает так, как всегда работает. Насколько я знаю. Балашов обережно захищає сусідку Світлану і запевняє, на її місці міг опинитися кожен. Більше того, політик розповідає, що поліцейські навіть протокол не склали. Однак цю інформацію спростовують самі поліцейські, які здійснювали затримання. Було складено адміністративні матеріали за статтею 130, пункт 2.5 «Відмова водія». І начебто на цьому все закінчилося, і після того відпустили додому. Судячи із статті кодексу, за якою звинувачують Цибуліну, протягом року вона вже, як мінімум, втретє лікує зуби та сідає за кермо. Втечу в Монако теж можна пояснити зубами. Морське повітря полегшує біль зубний. А можливість постати фоточки на фоні краєвидів та Бентлі полегшує біль душевний. До речі, про Бентлі з фото прокурорші. Вартість такої автівки в Україні стартує від 8 мільйонів гривень. І належить це авто не пані Цибуліній, а скромному мешканцю гуртожитку Дмитру. Дмитру Цибуліну. Ось у цьому гуртожитку і прописаний син прокурора Дмитро Цибулін. Власник ресторану у центрі Києва, власник розкішного Бентлі. Ну, звичайно, не у цьому брудному під'їзді, а ось у цій фешемебельній поштовій скринці. Та жити у гуртожитку не означає жити скромно. Центр Києва, вулиця Шовковична, неподалік Верховна Рада, Кабмін. Автівки класу люкс і не менш люксові магазини, кав'ярні, ресторани. Родина Цибуліних наближена не лише до Генеральної прокуратури, а й до самого президента. Ось це, наприклад, приймальня гаранта. У сусідній будівлі один ресторан записаний на сім'ю Цибуліних, а навпроти – ще один. Хочемо поспілкуватись із Дмитром Цибуліним. Питання у нас дуже прості. У 2013 році прокурор Ігор Цибулін вказав в декларації, що його син Дмитро за рік заробив 45 тисяч гривень. Бентлі тоді ще у Дмитра Цибуліна не було, а була лише старенька BMW 1997 року випуску. Грошей на рахунках також не було. Питання. Як і де треба працювати сину співробітника Генпрокуратури, щоб заробити за 2 роки 8 мільйонів гривень на Бентлі? Ну, і як відкрити за ці 2 роки 2 ресторани у центрі Києва? Ми хотіли поспілкуватися з власником Дмитром Цибуліним. Він є? Немає часу. А коли буде? Та він появляється, як захоче, так і появляється. Ми ж сподіваємось, що сім'я Цибуліних більше і не з'явиться у невеликовно хворій Україні. Так написала сама Світлана Цибуліна. До речі, про оце Бентлі, сина співробітника ГПУ та мешканця гуртожитку. Воно раніше належало Борису Колєснікову, як свідчить наше авторитетне джерело. Так-так, тому самому. Але я це кажу не заради встановлення якихось корупційних зв'язків. Просто син співробітника Генеральної прокуратури їздить до Монако як останній лузер на вживаному Бентлі. Ця країна невеликовно хвора.